Христос роздаєте. І хочу сказати, що для нас така святкова нагода на Різдво приймати у нас в гостях «Планкер» – «Дім серця». Така міжнародна асоціація, рух духовний християнський, який народився у Франції, який вже кілька років присутній в Україні, в інших країнах світу. І ще для нас дуже важлива, добра нагода вже вдруге приймати Тегансан. Був кілька років тому, ми спілкувалися в видавництві «Духа літери», в центрі Святого Климента, і сподівалися, що якось відбудеться така ширша презентація. Я хотів би також сказати, що я був щасливий в Неаполі, Наполі, в листопаді цього року відвідати з одного боку університет, там і конференція, а з іншого боку зустріти також представників в Італії цього духовного руху. Ми зустрічалися з Тебом саме Пердійом, і домовлялися про цю зустріч відразу після Різдва, що це відбудеться тут, в стінах Могилянської академії. І я сказав би, що це велика радість для Центру Святого Климента приймати таких гостей і розпочати цей рік, 11-й, саме з цієї зустрічі. Ще для нас дуже приємно, що активну участь і в організації цього заходу бере інститут Томи Аквінського, і з нами професори, викладачі цього інституту. Я буду дуже радий після отця Вінсента надати слово цю здійснену шманді. Сподіваюсь, може, отець Петро Октава поділиться своїми думками. Отже, не відкладаючи це далі, Merci, Constantin, pour votre accueil. Merci à vous tous. Дякую вам за запрошення. Дякую всім вам. C'est vrai que nous avons eu l'occasion de nous rencontrer plusieurs fois, plus à la cafétéria que dans le cadre de l'Institut. Нам справді довелося вже кілька разів зустрічатися з паном Костянтином, більше в різних кафе, ніж на кафедрах університетських. Et à Наполіс, ce n'était pas très académique, puisque c'était une pizzeria. І в Наполі теж це було не дуже академічно, оскільки це було в піцерії. Mais pour faire une rencontre avec un Napolitain, la pizzeria, c'est tout de même un lieu tout à fait important. Всі знають, що піца народилася в Неаполі. Ceci dit, je vous remercie, Constantin, de nous donner l'occasion de expliquer, de témoigner ce que nous sommes et ce que nous faisons. Я дякую вам за можливість розповісти тим, ким ми є, і поділитися тим, що ми робимо з вами. Et peut-être justement, c'est peut-être la première chose que nous pouvons dire. Nous allons vous parler de notre expérience de Point Cœur, d'Im Serca. Напевно, з цього варто почати. Ми розповімо тим, чим займається наша організація, d'Im Serca. Qui est une expérience chrétienne, finalement, tout simplement. Це, власне, християнський досвід. Mais justement, parce qu'elle est chrétienne, elle ne nous appartient pas. Et donc, nous vous remercions de nous donner l'occasion de la dire, de la donner. Оскільки цей досвід є християнським, він не можна сказати, що належить нам. Він належить всім, і ми раді цим ділитися. Et puisque c'est une expérience chrétienne, c'est l'expérience d'une rencontre. Оскільки це християнський досвід, то це досвід зустрічі. Et ce qui rend aussi difficile tout discours sur cette rencontre. C'est difficile de dire, de faire un discours à propos d'une rencontre. Про зустріч завжди важко говорити, вести певний дискурс. Це просто подія. Alors, ça ne sera pas très académique. Тому це теж не буде дуже академічно. Je réfléchissais en me demandant, mais comment commencer? Et je dis, mais si j'avais été un homme marié, ce serait difficile de parler de ma femme. Я думав, яким чином краще починати мою промову, і думав, якби я був одружений, то мені було б дуже складно говорити про мою дружину. Je peux dire, ma femme, elle est la plus belle, elle est la plus généreuse, elle est la meilleure maman. Я можу казати, що моя дружина найгарніша, найдобріша, і вона найкраща мати. Mais je pense que personne ne sera convaincu de mon discours. Але я певен, що вас це не дуже переконало. Et peut-être même certains, en rencontrant ma femme, seront très, très déçus. Alors, je vais quand même me lancer. Je vais parler de cette expérience d'une rencontre avec
ce qu'on appelle un charisme. Але, скажімо, я все ж таки спробую говорити те, про що мені найскладніше говорити, і скажу про свій досвід, який можна сказати, є харизма. Харизма. Si, je peux dire en commençant pour ma part que si je n'avais pas rencontré ce charisme, je ne serais pas prêtre aujourd'hui et probablement je ne serais plus chrétien. Необхідно сказати, що якби я не зустрів цю харизму, я, по-перше, не став би священником, і по-друге, я навряд чи залишився б християнином. Слово харизма, мабуть, дехто знає від грецького, це і благодать, і покликання. Parce que un charisme de ce point de vue-là, du point de vue théologique, si on peut quand même dire une petite chose, c'est quelque chose qui fascine, c'est un don de Dieu qui fascine le cœur. Богословської точки зору харизма – це дещо, що вражає саме серце. Et pour ma part, quand j'ai rencontré ce charisme-là, qui était organisé comme un mouvement, j'avais 15-16 ans et je me posais beaucoup de questions, me demandant comment ce serait possible de rester chrétien toute ma vie. Et ce charisme, je l'ai rencontré sur mon chemin quand j'avais 15-16 ans et quand je me posais la question de comment je pouvais rester chrétien dans ce monde. Et en fait, j'ai rencontré des personnes qui vivaient tout simplement leur foi et une très grande amitié entre eux et une très grande amitié avec les gens qu'ils rencontraient. І ось я зустрів людей, які жили в великій дружбі між собою і з великою дружбою ставилися до всіх інших, хто були навколо них. De telle manière que tous les aspects de la vie chrétienne étaient comme intégrés dans une vie tout simplement. Тобто фактично усі моменти християнського життя були всередині і поєднані в їхньому житті. Alors je vais essayer de vous parler de cette vie-là. Ось я спробую вам розказати про такий спосіб життя. L'intuition de Poincœur est née dans le cœur d'un prêtre français. Інтуїція цього руху народилася в серці одного французького священника. Il y a 20 ans exactement, 21 ans. 21 рік тому. Un prêtre qui habitait le nord de la France, entre Paris et Lille. Et qui était très sensible à l'éducation des enfants, des jeunes. Ce священник жив на півдні Франції між Парижем та Лілом, і він завжди чутливо ставився до питання ставлення до дітей християнства. C'était un prêtre aussi qui avait beaucoup voyagé, qui était allé notamment en Égypte, en Terre Sainte, un certain nombre de fois. Цей священник багато подорожував, він декілька разів відвідував Єгипет та Ізраїль. Et qui s'est laissé particulièrement émouvoir par la souffrance des enfants des rues. І на нього завжди сильне враження справляли вид життя бідних дітей вулиць. Et il a, un jour qu'il était en train de prier le chapelet, le rosaire, alors il a eu l'intuition de fonder cette œuvre Poincœur. І одного разу, коли він в себе в каплиці молився, він відчув цю інтуїцію заснувати дім серця. L'intuition était très claire, ça devait s'appeler Poincœur, commencer au Brésil et être des petites communautés de prière et d'amitié pour vivre la compassion au milieu des quartiers pauvres. Ця інтуїція була дуже чітко сформульована. Тобто одразу була назва «Дім серця» і було зрозуміло, що це має починатися з Бразилії і має починатися з маленьких общин. Et il fallait donc l'idée était d'envoyer des volontaires vivre une année et demie, deux ans dans ces petites maisons. Ідея полягала в тому, щоб посилати жити волонтерів у рік-півтора в цих невеликих домах общини. Et donc au point de départ, l'idée n'était pas du tout de créer une nouvelle congrégation, mais simplement une association qui enverrait des volontaires. Тобто не йшлося про те, аби створити нову конгрегацію, а лише про те, аби надати волонтерам можливість відвідувати цю общину. Mais comme ces volontaires partaient seulement une année, alors l'année d'après, il fallait renouveler toujours les équipes. Parce que ces volontaires
їздили всього нашого на один рік, то кожного року необхідно було відновлювати цю поїздку. Et le fondateur, le père Thierry, a passé un contrat avec l'Esprit Saint. Il lui a dit, si à la fin d'une année, j'ai remplacé tous mes volontaires et qu'il m'en reste 5 libres, j'ouvre une nouvelle communauté. Et il dit, засновник цього року Тіллі уклав зі Святим Духом угоду, що якщо наприкінці першого року, після того, як всі волонтери повернуться, буде залишатися принаймні 5, які хочуть продовжувати, кожного разу я буду відкривати одну нову общину. І pendant les 7 premières années de Point Cœur, il a fondé une communauté tous les 3 mois. І протягом перших 7 років було стільки бажаючих, що він заснував нову общину кожні 3 місяці. Et depuis ce moment-là, les fondations sont moins nombreuses, il y a certains Point Cœur qui ont fermé, d'autres qui ont ouvert, mais voilà, maintenant nous sommes dans plus d'une vingtaine de pays. Якщо порівнювати з тим часом, то зараз общин трошки менше, але це постійний рух. Десь вони відкриваються, десь зникають. Можна сказати, що наразі ми присутні приблизно в 20 країнах. Alors, je peux pas raconter trop de choses, mais je vais dire peut-être 2 ou 3 surprises à la suite de ce début. Зараз я не можу говорити про все, але хотів би зосередитися на 2-3 відкриттях, які я зробив з початком цього року. La première, c'est que les premiers volontaires qui sont partis sont revenus en disant une année, ce n'est pas suffisant. Перші волонтери, які поверталися, казали, рік цього недостатньо. C'est-à-dire qu'ils étaient partis pour donner une année de leur vie et se mettre au service des plus pauvres, mais ils sont revenus en ayant fait la plus belle expérience de leur vie. Це означало, що коли вони їхали туди, вони готові були присвятити рік свого життя для допомоги бідним, а повертаючись, вони поверталися із найбільшим досвідом, чудовим досвідом, який вони здобули на своєму шляху. Et certains ont donc demandé à refaire une mission, puis une deuxième, puis une troisième, et puis finalement toute leur vie. І отже, деякі хотіли ще один рік або ще один присвячувати цій справі, і так деякі попали на це все своє життя. Et c'est comme ça que dans le sein de l'association est né une forme de vie consacrée, une possibilité de consacrer toute sa vie. І таким чином в серці самої цієї організації виникла структура, яка громада людей, які були готові присвятити все своє життя заради цієї справи, і структура духовна. Et comme ça, dans la famille Point Cœur, est né un véritable mouvement, c'est-à-dire des laïcs qui sont retournés, entre guillemets, à la vie normale, mais qui veulent continuer de vivre de ce même esprit. Et таким чином, в середині Діма Серця народився рух людей, які хотіли продовжувати вести такий образ життя, хоча вони залишалися мирянами, але для них це було... D'autres volontaires se sont engagés de manière permanente, comme Aude. Інші люди готові були присвятити все своє життя для цієї справи, вже не покидаючи рух, такі люди, як Aude. Et d'autres sont devenues religieuses, comme Sœur Isabelle. А ще інші стали релігійними, такі, як сестра Ізабель. Une congrégation qui est fait partie de Point Cœur aussi. C'est une congrégation qui fait partie de Point Cœur. Et d'autres sont devenus prêtres. Et ça, c'est la première surprise. Et une deuxième surprise, il y en a eu beaucoup d'autres, c'était un véritable approfondissement du regard sur les situations que nous rencontrions. Іншим сюрпризом стала можливість більш глибоко вдивлятися, тобто взагалі робити свій погляд глибшим на те, що відбувається навколо нас. On peut dire pour schématiser que
Au point de départ, ce qui nous a le plus frappé, c'est la pauvreté matérielle. Якщо говорити схематично, то спершу нас більш за все вразила матеріальна бідність. La pauvreté des bidonvilles, la pauvreté des enfants des rues, la pauvreté matérielle. Бідність новозбудованих районів, бідність дітей, які живуть на вулиці, тобто матеріальна бідність. Et aujourd'hui, nous reconnaissons toujours cette pauvreté comme quelque chose qui a besoin d'une présence, qui a besoin d'amitié. Enfin, nous reconnaissons toujours nos amis de ces quartiers plus pauvres matériellement comme des gens qui ont besoin d'être soutenus particulièrement. Et наразі ми так само ставимося до людей, які живуть в цих кварталах, тобто до найбільш бідних прошарків, як до людей, які більш за все потребують нашої допомоги. Mais ces mêmes amis des quartiers plus pauvres nous ont ouvert les yeux sur d'autres formes de pauvreté. Але ці друзі бідних відкрили нам очі на інший вид бідності. Parce qu'en fait, ils nous ont fait découvrir leur richesse. Оскільки вони відкрили нам своє багатство. Une richesse que parfois les pays riches n'ont plus. І це те багатство, яке заможні країни не часто мають в наш час. Et c'est comme ça que nous avons aussi ouvert des points cœur dans les villes les plus riches. І через це ми відкрили дома серця і в найбільш заможних містах. Où nous trouvons une solitude que nous ne voyons nulle part ailleurs. І в цих домах ми зустрічаємо таку єдність, якої ми не знайдемо ніде. Nous venons d'ouvrir un point cœur à Vienne. Ми відкрили дім серця у Вені. Il y a eu un point cœur à Paris, un point cœur à New York. Є в Парижі, є в Нью-Йорку. Et nous aimerions beaucoup avoir un point cœur à Manhattan. Ми дуже хочемо відкрити на Манхеттені. Mais pour l'instant, ce n'est pas encore possible, mais nous sommes prêts parce que nous voyons qu'il y a un besoin énorme. Наразі це ще не можливо, але ми хочемо це зробити, оскільки бачимо, що це необхідно. Et peut-être j'ouvre juste la dernière et puis je passe la parole à Aude. Une autre surprise que nous avons vue, c'est que nous avons été, surtout ces dernières années, happés, attirés, mais les gens nous ont appelés, on va dire, aussi dans le monde artistique. І останній сюрприз, на якому я хочу зупинитися перед тим, як передати слово Аудо, це те, що ми зустріли у мистецьких колах. Останніми роками митці дуже просять нас по їхню допомогу. C'est-à-dire que la très simple vocation de point cœur, qui est d'offrir une amitié, a trouvé un écho très grand dans le monde de l'art. Тобто найпростіше покликання, яке має дім серця, це нести дружбу, воно виявилося дуже потрібним у колах митців. Et ces amis artistes que nous avons rencontrés ne nous ont pas seulement ouvert leurs portes parce qu'ils attendaient notre visite, mais ils nous ont aussi énormément aidés à dire, à expliquer l'expérience que nous faisions. Ці нові друзі митці не просто відчиняли перед нами двері, аби нас впустити, але й дуже допомагали нам, оскільки давали нові форми вираження цієї дружби. Et certaines des communautés que nous avons ouvertes ont eu cette orientation-là dès le début, comme celle de Blif. І деякі дома серця, які ми відкривали, з самого початку мали цю спрямованість до мистецтва, і так, наприклад, як дім серця у Львові. C'est-à-dire que tout en étant des points cœur comme les autres, alors les membres de ces communautés ont été invités à se tourner particulièrement vers les artistes. Звичайно, ці дома серця так само спрямовані, як і всі інші, але особливу увагу вони приділяють саме мистецькому виданню. Alors voilà, je n'ai pas dit tout sur la beauté de ma femme, mais j'ai parlé un petit peu de cette fascination. Звичайно, я сказав лише декілька слів про моє враження моєю дружиною, але мені дуже приємно поділитися цим з вами.
Et je passe la parole à... Et le premier point-cœur était ouvert à Paris? Le premier point-cœur a été ouvert au Brésil et en Argentine, dans le même, la même semaine. Перші два серця були відкриті в Бразилії та в Аргентині протягом одного тижня. Peut-être je n'ai pas dit assez concrètement, mais la vie dans un point-cœur, c'est très simple. C'est une vie de prière et une vie où les volontaires sont disponibles pour toute personne. Можливо, я нечітко висловився. Життя в Дні серця полягає в тому, що це молитвене життя громади. І по-друге, це означає, що волонтери відкриті до всіх. Ce qui parfois surprend beaucoup. Parce que quand on nous demande, mais qu'est-ce que vous faites? Alors, disons rien. Часто це вражає, коли нас запитують, ну чим саме ви займаєтеся, ми кажемо нічим. C'est comme ça que un prêtre jésuite qui est très connu, le père Serac, qui est depuis 70 ans en Inde, et qui est notre bon ami, il est très vieux maintenant, mais nous le voyons encore souvent, il disait, les point-cœurs, ce sont des saints. Parce qu'ils ne font rien. Так, один наш хороший друг, священник Сірак, який протягом 60 років живе в Індії, але є нашим добрим другом і зараз, каже, що ті, хто люди з домів серця, це святі, оскільки вони нічого не роблять. Voilà encore quelqu'un qui fait l'éloge de votre femme. Я тільки можу сказати, що отець Вінсент сказав, що він буде вивчати слов'янські мови і бігти бізе та лізон. Бігти лізон, а не ханя, все ком са. Ну, далі дуже просто малювати і Бразилія, і так далі. От тепер дуже добре вивчила українську мову, вона живе в місті Львів. Але тут є і Бразилія, і Франція, і Нью-Йорк і так далі. Отже, послухаємо, он і є. Дуже дякую. Я не дуже добре розмовляю. Перепрошую за мої багато помилки. Але я буду сказати декілька слів про досвід у Львові. І, ну, може бути, я хочу сказати декілька слів. Пам'ятаю, коли ми починали досвід в Бразилі, був один священник, який питав, що потребує людей. І когось відповідав, що потребує, що кожному потребує, що наше серце, це не зробимо такі різниці між бідними, між людьми, які багато, але кожна людина має потрібне серце, які, ну, називається дружба, називається присутність. І мій перший досвід був в Перу. Я живу дуже серед бідними людьми. І зараз я живу у Львові. Я була в Казахстані і так само у Львові. Але що я завжди я бачу, що це або в Лима, Львів, в Алматі, або в Парижі, що мій серце і серце моїх друзів потребує такі самі речей. І є такі люди, які більше, можна сказати, розбудить такі потребності. Я можу сказати, що бідні і художники, вони мають такий зв'язок перед реальністю, перед життям, які більше вони живуть такі інтенсивні відношення. І коли ми це приключення завжди жити в Дні серця, тому що коли починали у Львові, ми не знали, куди ми будемо, з ким ми будемо працювати. І були такі великі благодати починати працювати з студентами і більше студентами з Академії мистецтва. І забула, що я хотіла сказати. Але я забув сказати, що от 5 років вже працюю у Львові. 4, так, починаю. Перед тим більше, ніж 5 років в Казахстані. Так, так, так. І
то такі методи, які ми проживемо в дім серця, це завжди розділити життя з людьми. Коли ми були в Перу, була дуже бідний квартал, і розділяємо просто життя з ними. В Академії Місяця це так само. Значить, щоб бути близько з людьми, треба розділити навчання, треба розділити культури і так далі. І для нас була можливість приймати більше слов'янської культури через місяцтво. І для мене, я ніколи не була художника, але була така можливість навчатися сакральні місяцтва і більше іконопис. І для мене були такі двері, щоб узнавати більше слов'янського світу. Але що я через харизму дім серця, я бачила, що художники, як любі людини, але потребує, що була біля нікого якісь дивитися своє покликання і свій твір. І я думаю, що це дуже важливо, що приймати, тому що вони мають такий крик, як дітей, які дають нам більше розуміти, що нам потребує. І тому що ми організуємо такі дуже прості зустрічі в домі. Кожні місяці ми пропонуємо бачити разом або фільм, або художник, або хореограф, які нам допомагають більше приймати серйозно наше життя. Або ми навчаємося з студентами. Ми ходимо так само в дом престарелих кожну неділю. Пропонуємо з студентами ходити, відвідувати наші друзі в дом престарелих. Тому що там це так само джерело життя. І ми можемо мати такі відношення без кошторисів. Тому що дім серця – це як місяцтво, можна сказати, що картина місяцтва, хто потребує, це не має СССР. Чому спробуємо? Так, можна сказати нічого, але без цього ми не можемо жити. І такі зустрічі з такими людьми, наприклад, старі люди, але дуже бідні люди, це так само. Це не потребує, або потребує дуже сильно. І я думаю, що сказати. У нас буде можливість обмінятися питаннями, звичайно, будуть конкретні питання і відповіді. Єдине, перед тим, як перейти до цього цікавого обміну, до Михайла, ми подумали, що було б добре, щоб якийсь, може, погляд в ширшому контексті на цей рух «Дім серця» висловив отець Здіслав, який знає речі, які стосуються останніх 10 років, коли виникають такі. Я ще дуже хотів подякувати, тому що конкретний приклад і простір для спілкування саме в такому стилі, як практикує Дім серця, відкриває інститут, в якому дуже активно працює отець Зіслав. І ми знаємо, що в останні місяці Олександр Філоненко з спільнотою спілкування і звільнення також намагається саме в цьому русі просуватися. І ми знаємо, що ці дві спільноти, і Планкер, і Комуніон, і Лібераціон, і Сонкринівич. Добре, ну, я, звісно, небагато можу сказати про Дім серця, тому що я з ними познайомився дуже недавно. Але, добре сказати декілька слів взагалі про контекст того, що відбулося і ще відбувається в католицькій церкві.
Багато з цих нових рухів, нових спільнот почалося у Франції. Не тільки ці країни, але досить багато саме у Франції. Я колись зустрівся з нашими французькими братьями. Не всі ми знаємо один одного, я домініканець. Нормально я виглядаю так, як отець Петро, але... Але час від часу отець Петро виглядає так само, як отець Дісней. Так що зустрівся один день з нашими братьми із Франції, і якось там розмова у вас, власне, про ці нові спільноти, нові рухи, які почалися розвиватися в католицькій церкві, десь там починаючи з 50-х, 60-х років 20-го століття. Ну і їхній підхід був, я вже розповідав про це, от їхній підхід був такий: ну добре, ну вони існують 20-30 років, ну подивимося через 100 років, що з вас залишиться. Також тому, що звісно, то, що вже отець сам сказав, що деякі спільноти розвивалися, деякі потім зникали, це вже все відбувалося дуже динамічно. Так що, звісно, з такої перспективи ордену, який існує десь там вже 800 років, то, що почалося 20-30 років тому, це здається бути дуже новим. Ну, але також інші монахи, як і бенедиктинці, дивляться на нас, домініканців, бо вони існують вже 1300. Все це є відносно. А треба сказати, що так мені здається, що цей час був особливо важливий для католицької церкви десь там перед і після Другого Ватиканського собору. Не тому, як деякі вважають, що цей собор змінив все, що перед собором це була інша церква, а після вона стала зовсім іншою. Ні. Звісно, що ні. Але цей собор був дуже важливий. І також те, що відбувалося перед ним, що було приготуванням до цього собору, було дуже важливо для якоїсь нової зустрічі церкви з сьогоднішнім світом. З тим світом, який дуже швидко змінювався. І думаю, що ці нові спільноти якимсь чином були відповіддю на те, як на цей змінюючийся світ, а не так швидко змінювалася церква. Значить, не, інакше треба сказати. Тому що ці рухи існують внутрі церкви, всередині. Так що вони були якоюсь відповіддю із внутрі церкви на цей змінюючийся світ. І якимсь чином можна це поєднати також з іншими подіями, які в цьому часі відбувалися. Наприклад, я думаю, що є щось спільне, я не знаю, чи вони погодяться зі мною, але наприклад, в цьому руху кіпі, який розвивався в західному світі, і з цими новими спільнотами. Звісно, є також багато чого, що відрізняє комуньйона лібераціоне, шпонкер і кіпі. Але думаю, що є теж такі справи, які їх об'єднуються. Що це є? Думаю, що прагнення жити разом і жити автентичним життям. Незалежно від цього, звісно, для хіпі це буде щось іншого, для людей з планкер це буде щось іншого. Але щоб автентично бути християнином, чи бути автентично хіпі, в такому світі, який він є сьогодні, не будувати для себе якийсь замкнутий круг, хоча такі напрямки також були, щоб, якщо ми не зможемо змінити всього світу, то збудуємо щось для себе, якийсь там такий малий куток, в якому ми будемо насправді собою. Але дуже швидко оказується, що ті, які хотіли залишити тільки для себе цей такий малюсенький
місто, місце, де, де вони можуть жити своїм життям, ці спільноти не пережили довго. І вони скоріше якось оказалося, що без цього постійного обміну з світом таким, яким він є, який існує навколо, вони не можуть пережити. Ці, які віднайшли спосіб обміну, комунікації, розмови з зовнішнім світом, ці, думаю, пережили і вони розвиваються. Так що це є одне, це насправді автентичне життя тим, що для нас є важливо. Для когось там важливо було make love, not war. І вони старалися так жити. Не? Але були також такі люди, християни, які бачили, що то, що отець Венсан сказав, що, мабуть, без цього досвіду він не залишився християнином. Так що потреба було чогось, що покаже, що християнство є живе і що воно може віднайти місце для себе сьогоднішньої світи і віднайти мову, якою воно буде спілкуватися з цим світом, який дуже швидко змінювався. І думаю, що друга важлива справа, яка якимсь чином також об'єднує ці хіпі і різні сучасні рухи в католицької церкви, думаю, що не тільки, звісно, католицької, бо є також і протестантської церкви. В західному світі, бо це я знаю краще, то про православний контекст ви можете більше сказати, і я не хочу тут про це розповідати, бо мій досвід дуже обмежений життя тут в Україні. Але ця друга справа це є бажання будувати спільноту. Розділити не тільки якісь елементи нашого життя, а насправді жити разом. І це об'єднує взагалі монашеське життя, так, яке існує в церкві від самого початку. Що, звісно, в церкві були люди, які йшли в пустині, там хотіли бути більше Бога. Але вони їхнє життя, як десь там в пустині, починалося у спільноті. Якимсь чином воно служило спільноті. Так що навіть для тих, які не жили постійно в спільноті, цей вимір спільного життя був дуже важливий. І знаєте, що в традиції східної церкви скоріше просто є монахи, які живуть згідно з уставом, які є більш-менш ті самі, і в західної церкві було набагато більше різних, можна би сказати так, хоча це тільки не дуже, мабуть, коректно, але такі більш спеціалізовані спільноти, так? Що були такі, які займалися більше і посвятили своє життя вихованню дітей, так? Чи вони заснували школи, чи вони займалися якимись там, були такі, які хотіли особливо піклуватися про бідних, чи про тих, які грожу. Загроза, що їхнє життя, скоріше все, піде в напрямку такого маргінесу суспільства. І так що це бажання спільного життя є в самому серці християнства. Я думаю, що це є для всіх важливо. Але, треба сказати, що прийшов такий момент, коли треба було відновити це бажання в новому контексті ще раз. Так? І це вже тому, що, звісно, монаше життя, воно було жили окремо монахині, жінки, окремо чоловіки. Також такої ситуації, коли є різні гаузі цього самого ордена, так як, наприклад, є бенедиктинці, є монашки, є монахи, є францисканці, то само і в нашому домініканському житті. Але в 20-му віці якось особливо люди хотіли, здається, що це був якийсь виклик цього часу, щоб об'єднати ці різні способи життя, щоб можна розділяти своє життя не тільки монахи окремо з монахами, монашки, але також, щоб було місце для тих, щоб
люди світські, мір'яни могли більше користуватися досвідом монахів. Щоб було також місце, де родини можуть жити разом і ділити більш глибоко своє життя просто повсякденне, але також життя релігійне, то як вони кожен день переживають своє християнство. Так що думаю, що це якось відбувалося на наших очах і ще відбувається. Звісно, для мене питання є, наскільки це може бути, цей досвід може бути перенесений в контекст іншої країни, іншої церкви, але досвід от і тих, які живуть разом з нею у Львові, вказує, що це є можливо і що є спільні елементи. На Заході якимось чином думаю, що це було також зв'язано з реакцією на західний індивідуалізм. Завжди люди, багато часів думали, що східне християнство є більш спільнотове, якщо можна так сказати. Та? Дух соборності є набагато більш присутні в східному християнстві. Але здається, що вплив сьогоднішнього світу, я також не хочу дуже багато казати про український досвід, тому що я живу тут декілька років, так що не хочу якось там узагальнювати мого особистого досвіду. Але особисто мені здається, що тут також цей індивідуалізм є дуже розповсюджений. Навіть причини є і трошки інші. Але є багато людей, які живуть окремо, які не здібні збудувати справжніх зв'язків з іншими людьми. Є дуже часто зустрічаюся з людьми, які не здібні довіряти іншим, тому що в них вже є досвід того, що не можна довіряти. Що скоріше всього треба захиститися, бо інший це є хтось, хто може бути небезпечний для мене. Я дуже добре пам'ятаю, це було, мабуть, місяць тому назад, я проводив через парк і зустрів там жінку, яка дуже якось там важко їй було ходити. Вона потім сказала мені, що якась хвороба була, але лікарі їй сказали, що треба ходити, щоб якось там подолати ці проблеми. Ну я їй там трошки допоміг, вона не могла увійти там з якоїсь місця, в яке увійшла. І потім вона мені каже, що щось там питала мені, хто я, декілька слів сказав. Вона каже, так, знаєте, насправді це Бог, це є важлива справа в житті людини. Ну також щось там ще сказала, що є важливого. І знаєте, що ще є важливого? Ні, не знаю. Важливо є, що треба захиститися. Важливо є, що треба, бо є різні енергетичні вампіри навколо нас, що є різні люди, які нам загрожують, треба вміти захиститися. Звісно, що це є одна зустріч, одна історія. Але вона мені щось показала, і думаю, що якраз такий досвід цієї спільноти може бути також відповідь, як кожна християнська, жива християнська спільнота, яка готова прийняти когось, не знаючи його, і не кажучи, добре, ми готові тебе прийняти, коли ти докажеш нам, що ти є безпечний, не? Що ти не загрожуєш. І важливо, що є такі спільноти, які приймають людей, також тих, яких не знають, що вони зможуть ще зробити чи придумати. Що вони готові сказати, може прийти до нас, може залишитися з нами. Може сказати нам про те, що є для тебе важливе, можеш подивитися з нами. Немає якихось умов на початку, що ти повинен щось зробити, щоб можеш бути разом. І тому я думаю, що важливо, щоб тут є. Ці слова, власне, з Києва вже відвідав у Львові їх серце, також його відвідала Наталя Ізбородова. І я думаю, що перед тим, як ми подивимося коротенький цікавий фільм про це, я подумав, що
умовою, про яку не так багато говорили і на які наголошували, от такої відкритості, є довіра. Знаєте, ґрунт довіри, який постійно культивують ці люди, і який несе великий дуже потенціал. Кілька слів про фільм. Le film, en fait, ce sont des images qui ont été prises par un amateur, un membre de notre mouvement. Цей фільм складається з кількох окремих сюжетів, які засняв один з аматорів нашої громади. Dans le cadre de notre mission à Naples. Аматорів я маю на увазі кінематограф. І це місія з Наполя. Et à Naples, nous sommes depuis 12 ans maintenant. Mais depuis 3 ans, l'évêque nous a demandé de prendre en charge une petite paroisse. Ça, c'est pour le contexte du film. Mais l'idée de celui qui l'a filmé, c'est de révéler la beauté de nos amis. Оце той контекст, який знімався фільм, а ідея – це показати красу тих людей, з якими ми зустрілися. Це не tellement de faire un reportage, mais c'est de faire une rencontre. Це не репортаж, а спроба зустрічі. Et pour l'anecdote, donc il a présenté le film à un concours, il y a 2 ans, un grand meeting qui a lieu tous les ans à Rimini, en Italie, et il a obtenu le 3e prix de ce concours. 2 роки тому режисер виставив цей фільм на конкурс, який проходить в Рімені, і зайняв на ньому 3 місце. Et c'est un concours qui est organisé par un autre mouvement, Communion et Libération. І це конкурс, який організований іншим рухом, Communion et Libération. Mais toutes les équipes qui concouraient étaient des équipes de 8-10 personnes. Et le comité de ce concours a été très surpris de voir que ce film a été fait par une seule personne. Mais ils ont été très frappés de voir que malgré les défauts du film, il y a un vrai contact avec le peuple napolitain. Un contact vrai, c'est pour ça qu'ils l'ont primé. І попри якісь негаразди з режисерського, з технікою, журі було здивоване, що в фільмі присутні, справді присутні той дух, який присутній, який є у неаполітанців, і він переданий в цьому фільмі. 10 хвилин. 10 хвилин. Тому цей фільм отримав премію. Как сказать все быстро? Я еще меньше, чем отец Дислав знаком с Домом Сердца. Но наша встреча случилась действительно потому, что совсем недавно была встреча Коммуниона Либерациона в Киеве. И происходит целый ряд событий, которые, я думаю, лежат в основе движений разных. Вот я все время думаю, как это научиться кратко говорить. Я две истории расскажу. Я отправился поздравлять своего научного руководителя с Рождеством. Он мне, и рассказывал ему всякое, что происходит в жизни, каких я людей встречал. Он говорит, знаешь, мы живем в интересном мире. Он очень пожилой человек. Очень пожилой, я не знаю, за 70, к 80, к 75. Он говорит, я своим друзьям начал рассказывать, что в нашей жизни не хватает одной вещи. Не хватает общества дружелюбия. То есть это профессор, философ, очень серьезный человек, который долго думал, чего не хватает в нашем обществе. И понял, что надо создать общество, в котором единственным правилом является то, что люди дружелюбны. Он говорит, ты представляешь, решил его создать. Написал об этом своим друзьям. Они похвалили. Мы начали искать что-то. И в интернете я на всякий случай набрал. Мир дружелюбия. Оказалось, что есть такой сайт с таким названием. И отец Дислав говорил, что западные движения, всем так кажется, что они плод западного индивидуализма.
Я думаю, что мы, мы в Украине, да, ответ на трудности индивидуализма. Но то, что происходит вот в нашей стране и в наших странах, это ответ на что-то немного другое все-таки. Это ответ на трудности коллективизма. А, поэтому для нас всегда всякие формы собирания людей вместе, они, кажется, сразу подозрительными. И задают вопрос, а что людей собирают? Наши люди действительно очень подозрительны к коллективизму. Им не нравится, когда люди собираются вместе группами, чтобы друг друга развлечь. Да, вот что-то собирающее, всегда интересно, что это. Что собирают. И вот мы начали проводить школы общины вот, в Киеве, в институте, в Харькове. И я хотел рассказать, что в Харькове происходит. Это совсем отличается от киевской истории. Мне кажется, в некотором смысле это связано с тем, о чем мы говорим. У меня есть, как у всякого человека, в Харькове друзья. Мы дружим давно, давно. Ну, зависит от количества прожитых лет, вообще-то. Можно сказать, что большую часть жизни. Да, дружим. И мы друг о друге знали все эти годы, что мы христиане. И мы дружили друг с другом. Мы все знали друзей друзей. Да, и как-то все друг о друге были осведомлены, встречались. Но когда встречались, говорили в основном о жизни. Как дела, как дети, как бабушка, как дедушка. И мы благодаря движениям, это действительно такой большой подарок движения в нашей стране, для меня и для моих друзей, что мы впервые задали себе очень простой детский вопрос. Как это возможно, что мы знаем друг о друге, что мы христиане, и что мы друзья? Это совершеннейшая правда, и мы живем в одном месте. Но мы, будучи друзьями, собираем вместе, никогда не говорим о том, кто нас собрал. Очень редко мы говорим о Христе. Вообще, что это значит о нем говорить? Ну, конечно, не обсуждать, не только обсуждать книги. Ну, потому что все люди книжные, не только обсуждать книги, не только обсуждать вопросы истории церкви, доктрины и так далее, а просто поговорить о том, что если мы надеемся его встретить в жизни, то, ну, интересно, мы его встречали или нет? Ну, когда? Ну, вчера, например. Или вообще пока не виделись, там, за две недели. Да, вот мы сколько-то не виделись, и мы поняли, что как это странно, что мы никогда не говорим о том, что вот мы прожили месяц, и что? Вот что в этой жизни было такого, когда я могу свидетельствовать о Христе? И говорит, что знаешь, я вот могу сказать, что произошло событие, встреча. Да? И когда мы об этом начали говорить друг с другом, оказалось, что всем есть что сказать. Мы начинали так, что подозревали, что раз в месяц это часто, потому что наши люди очень занятые люди, у них мало времени. И, конечно, студентам много задают, им вообще никогда. Но когда мы начали собираться, оказалось, что... Отличие от свободной завтра, людей, которые заняться нечем. Заняться нечем. Но оказалось, что когда мы начали встречаться, нам уже мало раз в две недели. Это очень надо делать раз в неделю, потому что за неделю происходит много событий. И когда мы начали друг другу рассказывать, оказалось, что все вдруг открыли для себя простой смысл христианского свидетельства. Многие христиане думают о том, что они миссионерствуют, свидетельствуют не христианам, хотя друг другу о Христе редко рассказывают, о том, что видели, и не свидетельствуют друг перед другом. Вот это простая-простая вещь о том, о чем я могу свидетельствовать. О каком опыте я могу свидетельствовать, как опыте христианском, в той жизни, которая происходит каждый день, оказалось, что это очень простое, но настоящее начало глубокого общения о самых неотменимых, самых последних вопросах христианства. И для меня сейчас это первая форма свидетельства. Вот оказалось, что этого условия дружбы во Христе, причем не какое-то метафорическое, не как-то специально доктринально понято, а в самом простом смысле, как компания друзей, которым хочется узнать, как их друг жил с Христом все это время. Что это значило? Жил, не жил, было, не было. И оказалось, что это источник, который начинает бить в совершенно неожиданных местах. И чтобы завершить как-то свой спич, я должен сказать, что о доме сердца, это тоже очень красивая история. Потому что кажется, что обычно издалека кажется, что всякие христианские истории развиваются неспешно, очень долго. Но я вот начал замечать в течение этого года, что все наоборот.
все, что со Христом, оно как-то очень стремительно происходит. Стремительно, быстрее, чем можно представить. Вот я просто, я думаю, что наша киевская история, если ее реконструировать, это такая задача. Первое событие, встреча коммуненной либерационной была в октябре. Потом так вышло, что Константин Борисович оказался, что в Неаполе, И сложилось, что есть сближение. Потом я приехал в Киев, и мы говорили, конечно, о том, как мы... О доме, Костя говорил о доме сердца, я говорил о Москве, о каких-то встречах. Мы поняли, что, ну, конечно, должна быть встреча дома сердца в Киеве. Потом оказалось, что отец Дислав зашел. Я сказал, отец Дислав, а вы знаете про дом сердца? Он сказал, да, я там вчера был. Вот это, ну, просто тут сидят люди, которые не дадут соврать. Это все было на кухне в институте католичества. Ну, сказали, там вчера был. Потом мы пили чай, и оказалось, что Наташа Безбородова едет во Львов на Рождество. И поэтому она там оказалась у вас в доме. И, наконец, уже самая удивительная вещь, ну, такая простая, я вот рассказывал, что когда мы впервые говорили о доме сердца в католическом институте, мы, конечно, чай пили и мыли чашки в раковине на кухне. И Вика принесла, она говорит, ну вот валяется тут символ дома сердца, белый кусочек белой ткани с сердцем красным. Я до сих пор не знаю, что он там делал на кухне. Но это правда появилось вот в день разговора, и было как-то очень весело, что ну, вот дом сердца появился. И получается, что дом сердца это то, что я вожу в Харьков. У нас завтра встреча в Харьков. Вот. И, конечно, я буду рассказывать о том, что с нами было за эту неделю. И вот для меня это ярчайший пример того, что означает современное христианское свидетельство. Потому что действительно христианство по большому счету это, я думаю, что христианство это способ внимания к тому, как Христос действует в мире. И если мы это действие видим, мы не сможем его скрыть. Все-таки надо о нем как-то кому-то рассказать. И кажется, это единственный источник. Удивительно, что простой, но дающий такие большие плоды. И, пожалуй, все, по поводу сегодняшней встречи, я надеюсь, что будут еще хорошие вопросы. У меня очень много. Спасибо, я уже долго говорю. Спасибо. Я сейчас подумал, как динамично соединились два слова, на первый взгляд, очень антинамичные. Дом. Это то место, которое стабильно должно быть на своем фундаменте. А сердце, оно все время в пути, оно все время в дороге, оно все время движется. И вместе с тем, мы все знаем, что есть вот это выражение, может быть, на всех языках, что мое сердце я где-то оставил. Мое сердце не здесь, оно где-то. И вот эта мысль о том, что с одной стороны я в сердце уношу и куда-то еду что-то, ну, как в ковчеге, да, вот как в каком-то особого рода пространстве сокровенном, я что-то уношу. А с другой стороны, дом – это место, которое открывается, которое стабильно, куда все могут прийти, приехать, которое дает основание встречи. И интересно, что и на английский вы также это перевели hearts, home. По-французски это еще тоньше. Point cœur, point, это даже не дом, это точка, это место, средоточие встречи, можно было бы сказать, средоточие сердца. Сердце-сердце, как сказал бы мистер. Вот. И мне кажется, вот эта динамика, которая уже объединила больше 20 стран, которая связывает и в орбиту которой попала и наша страна, в этом есть какая-то обнадеживающая весть для всех нас, и хорошо, что с этого начинается этот год. Вот если есть какие-то вопросы к приехавшим нам гостям из Неаполя, из Франции, из Львова, то пожалуйста. Какие есть вопросы? Задавайте, пожалуйста. Теперь слово присутствующим. Может быть, вы скажете?
И допросы. Комментарии, соображения. Сейчас время для свободного разговора. Да, ну я только скажу, вчера мы смотрели. Вчора ми бачили і дивилися фільм, який був також для мене таким свідченням про те, наскільки рух «Дім серця» в Пуансі-Кванте розвивається в такому самому напрямку, що Тацитіста вказав, часами ордени, спільноти розвиваються на базі того, що мають якусь місію, тобто якісь завдання. Наприклад, треба займатися бідними дітьми. Але я думаю, що це, кожна спільнота, щоб розвивалася, мусить мати якусь місію, завдання. Але це не вистачить. Є така відкритість на те, що ми отримуємо щось насправді більше завжди від тих, яким ми щось даємо. Цей фільм вчора був для мене свідоцтвом того, як можна навчитися іншого способу життя і інших елементів, яких дуже часто нам бракує, європейцям, в нашому житті. Якби подивитися на інший спосіб життя саме цих людей, десь яких ми вважаємо бідними, які ми вже вважаємо, що вони дуже страждають, яким ми хочемо чому допомогти. Але насправді ми беремо завжди більше від тих людей, яким ми щось приносимо. Цей фільм мені вчора показав такі трошки очевидні недоліки нашого життя європейського, яких ми дуже часто не бачимо. Я собі так подумав, дивлячись хоча б на спосіб, яких переїжджають люди в Камбоджу. Це був фільм про Камбоджу. Там завжди машини є переповнені. Маленькі там скутери є завжди повністю або люди, або речі. Я собі подумав, там немає пустих маршрутів, немає пустого метро. Немає чогось такого, якого ми маємо, якби занадто багато, а потім маємо пробки. Такі маленькі проблеми. Там пробок немає. Там є якби використання того, що ми маємо, речей, які є поруч, використання до кінця. Такі, які можна використовувати до кінця. Такі маленькі елементи, маленькі приклади. Ми дивлячись на досвід цього року, бачимо трошки, що він може членам цього року допомогти інакше дивитися на своє життя і потім передавати цей досвід також далі. Я думаю, що оце такий принцип. Ми завжди беремо більш, ніж даємо від себе і можна другий такий, по-іншому сказати, тільки тоді беремо, коли даємо. Так на дві сторони. Дякую. Хто ще хотів би висловитись або тут запитання? Будь ласка, я хочу сказати. Я думаю, що мій колега піднімає руку, але він це живий. Ні, я зараз скажу. Ні. Серце взагалі це такий духовний орган, в якому радості половина завжди є смутку. І тому в мене питання: от як ви працюєте в місіях, в странах, там, в державах бідних, і ви спілкуєтеся, тож, мабуть, ви знаєте проблеми цих дітей, і ви кажете, що ми радіємо з тими дітьми, з тими людьми, там вчимося зі студентами. Але ж я думаю, що от як вчора ми дивилися в фільмі, там діти там сміття збирають. Ви ж не ходите сміття, ти не збираєте, правда ж? Ви хочете їм показати, мабуть, що жити можна трошки інакше.
не так, як вони живуть тим життям. Які у вас проблеми можуть бути з цього? Чи вони задоволені цим життям своїм, чи вони хочуть іншого життя, може трошки кращого? Але ж краще то треба показати їм. Це правда, що бувають такі краї, де ми працюємо з людьми, діти, які працюють на сміття. Наприклад, Сенегаль або Бразилія. Але це правда, що бажаємо завжди, що люди мали краще жити. Але мені тут, щоб змінити мир світу. Але можна сказати, що коли ми маємо друг біля нас, ми можемо прожити все по-іншому. Ми не можемо, ми не маємо претензій, що ми будемо міняти світу. Але всі, можна сказати, що кожному, який тут сучасливі, ми всі страдали, ми всі мали такий момент. І завжди, як ми прожили такий момент, і завжди була, може бути краще, коли біля нас була когось, який підтримав, який був настоящий друг. І наша претензія – це бути знак, такі присутність Божа, які жива, яка є. Ну, як ми тут всі забезпечені більш-менш нормально, то у нас тільки є бажання поспілкуватися добре. Але ті, хто не забезпечений, те, що ми бачили в фільмі, то в них проблеми інші, в них проблеми матеріальні. Так, але я думаю, що це, да, є стараємося, коли ми маємо можливість робити такий зв'язок між іншими організаціями, які допомагають більше конкретно. Але я думаю, що це ми не можемо рішити, ми не тут, щоб рішити проблеми людей, але ми тут, щоб ходити з ними. Я думаю, що християнське життя – це не щоб рішити проблеми людей. Христос прийшов тут і не рішив всі, але Він прийшов, щоб бути з нами. А мені здається, що ні. Все-таки він прийшов для того, щоб змінити світ. Якби він не прийшов, світ би змінився. Тому мені здається, що взагалі потрібно якраз мати за мету все-таки змінити світ. Через себе, через ближнього, через друга, через, може, навіть не друга, а просто знайомого, перехожого якогось, з ким ти зустрівся сьогодні, чи може зустрінешся колись. Це правда, що змінення починає в наші серці. Це дуже правильно. Компанія, християнська компанія, тому що одинокі ми не можемо, але що пропозиція церкви – це мати компанії, які допомагають нам. Іти далі. Христос змінив світ, бо віддав все життя своє. І це остаточно це змінило світ. Але він прийшов, він не знав спершу, може. Він надіявся на те, що може йому не доведеться віддавати життя. Бо просив батька слова, що хай це чаша мене, правда? То він, ну, звичайно, десь там був, він знав, як будучи Господом, так? Він його не знав, але як людина він цього не знав. Є запитання до отця Концерта. В зв'язку з тим, про що казав Олександр. Я згадав, колись філософ Сімеон Франк згадував прислів'я таке, що про Бога, власне, можна говорити тільки з самим Богом. І це якась полярна точка зору, ну, може, якогось усамітнення. А що, на вашу думку, сьогодні може допомагати ділитися цим досвідом з іншими, і навіть з тими людьми, які зовсім не є чужими, але чомусь, насправді, є оця припона, що ми про найсакраменніше не говоримо. Хоча ми можемо знати, що ця людина є, наприклад, християнином, але ми говоримо про щось інше. Що може допомагати і що, на вашу думку, заважає людям переходити від тем про
політику, спорт, погоду, проблеми і так далі, до тих питань, які саме в розмові могли б приймати зовсім нову траєкторію, новий шлях. J'ai compris la question, mais je pense que la difficulté ne reste pas seulement dans le fait de parler, mais de vraiment transmettre quelque chose. Le problème n'est pas tellement de dire, mais de transmettre quelque chose de plus qu'une parole. Мені здається, проблема полягає не лише в тому, аби висловлюватися, але в тому, як передавати. І не лише в тому, як ми висловлюємося, це щось більше. Je me rappelle d'une critique que faisait Léon Blois contre les prédicateurs. Il disait, certains prédicateurs, on a l'impression qu'ils ont aspiré tout l'Esprit Saint et qu'ils parlent avec cette autorité alors qu'ils ne transmettent rien. Я пригадую, як відповідав Лон Блуа, коли говорив про деяких проповідників. Він каже, що є відчуття, ніби вони повністю вібрали в себе Святого Духа і вже говорять, нічого не передаючи. Et pour nous, la grande phrase de l'Évangile, qui peut-être répond, c'est que quand quelqu'un nous demande, que ce soit un ami très proche ou quelqu'un que l'on croise comme cela, quelque chose sur Dieu, nous n'avons pas de discours, mais seulement une invitation. C'est « viens et vois ». Et comme сказано в Евангелии, c'est une phrase qui nous est très proche, quand quelqu'un de близких, ou quelqu'un de далекий, запрошує до розмови про Бога, то ми не можемо нічого висловлювати вірно, це лише в нас є заклик, іди за мною. Іди до нас, і ти побачиш. Parce que, par exemple, pour les gens les plus proches, c'est aussi une difficulté pour nous. Certains membres de ma famille savent depuis 15 ans que je suis avec Point Cœur, mais, je sais pas, ils ont une idée qui ne correspond pas du tout à la réalité. Це так само складно і для мене, деякі члени моєї родини знають, що я вже 15 років разом з спільнотою Планкер, але вони зовсім зовсім викривлена ідея того, що Je me rappelle ce n'est pas moi qui ai reçu le coup de téléphone, mais un membre de ma communauté, il reçoit le coup de téléphone le 31 décembre. De sa famille, sa sœur ou son frère, et qui lui dit « Alors, vous allez faire une veillée de prière ce soir ?» Et lui répondant « On va faire un très bon dîner. » Одного з моїх близьких людей зі спільноти зателефонував хтось з родини 31 грудня, брат чи сестра, і сказав «Ну, ви сьогодні, напевно, у вас буде дуже гарна, довга літургія». Parce que pour celui qui posait la question, être catholique, c'était faire une veillée de prière ce jour-là. Et pour l'autre, c'était d'abord faire un bon dîner, et puis après, on va faire une veillée de prière. Тому що для цієї людини з родини, якщо бути католиком означає просто вести святий образ життя і повністю цей день присвятити молитві, тоді, як для нас, це спочатку треба приготувати добрі страви для святкування, а вже потім присвятити свій час молитві. Це не pour dire que c'est mal de faire le dîner ou de faire la veille de prière, mais c'est pour dire lorsque l'on fait la rencontre avec le Christ, alors ce sont tous les domaines de la vie qui sont illuminés. Et du coup, on perçoit la force de cette rencontre en affrontant ensemble toutes les questions de la vie. Le travail, les études, l'amitié, le sport, l'art, tout. Et on ensemble, mais c'est donc dans toute la vie. Et du coup, c'est plus qu'un discours, c'est une vie qui se partage.
Це не для того, аби сказати, що молитва або приготування їжі – це добре або погано. Ні, все добре, але просто змінюється саме життя, і все стає радістю розділеною між нами, і спорт, і молитва, і робота, і навчання – все це осяяно цією присутністю Христа. І це aussi pour ça qu'il y a beaucoup de charisme dans l'Église, pas seulement officiel comme point cœur, mais un prêtre, une personne, un père de famille ont une certaine forme, peuvent avoir une certaine forme de charisme. Et si je me retrouve dans cette, dans sa manière d'affronter la vie, alors je le suis. Et через це в церкві багато форм харизму, не обов'язково якихось інституціональних, які мають свою місію, але і батько, голова родини, він теж має свою харизму, і якщо він, ми бачимо, що він її розуміє і її слідує, то хочеться йти за ним. Je pense que dans la tradition orientale, il y a quelque chose qui se rapproche beaucoup, c'est le rapport avec le père spirituel, le Staretz. On pouvait aller traverser tout le pays pour aller rencontrer le Staretz. Mais le Staretz, il enseigne pas seulement la prière, il enseigne toute la vie. La prière dans la vie, c'est une éducation qui prend tout l'homme. Et bien, je pense qu'un charisme, il a la même mission qu'un Staretz. On est fasciné par une personne parce qu'elle prend absolument toute ma personne et elle l'éduque, elle la conduit. Et là, alors, c'est un vrai discours sur Dieu. On me fait découvrir quelque chose de grand. Мені здається, що у східному християнстві є дещо дуже близьке цій формі розуміння харизми. Це духовенство, тобто зв'язок віруючого зі старцем, його готовність пройти через всю країну, аби з ним поспілкуватися, і це не лише для того, аби навчитися молитві. Старець навчає всі повноті життя, всім охоплює всього мене. І коли я зустрічаю людину, яка слідує певній харизмі, так само і до мене вона ставиться як до особистості, сприймаючи мене повністю в цій життя з Христом. Я розумію, чи не спробували ви випускати якісь видання, періодичні видання, які би могли би висловлювати християнський погляд на те, що зараз дає життя. Ну, якби протиставляти християнський погляд з секулярним цінностям, які зараз пронують в цьому світі. Il y a un site. Voilà, j'ai demandé. Сайт, де є багатьма мовами інформація частково на ваше питання, в тому числі українською. Mais notre souhait, c'est de continuer à publier notamment des livres. Il y en a quelques-uns déjà, mais en français, en anglais. On aimerait beaucoup en ukrainien. Il se trouve que nous avons quelques amis dans l'édition et que c'est un rêve qui peut se concrétiser un jour. Але ми так само видаємо і книги, у нас були публікації і французькою, і англійською, і, звичайно, було б дуже добре видати дещо і українською, оскільки цьому сприяє те, що в нас є друзі і видавці. Це не потребує. Я хотів запитати на сімейним життям, якщо можна таке слово використати.
Я хотілося запитати, чи якось ви працюєте з сім'ями, з сімейними парами, чи вони є присутні в тих ваших будинках? En fait, on n'a pas de spécialisation. On va là où on nous envoie et ensuite on se laisse prendre. Par exemple, si on commence au Brésil dans un quartier très pauvre, évidemment les enfants, c'est le premier contact, c'est le contact le plus facile. Mais par les enfants, on rencontre les familles. Et du coup, on a le lien avec toute la famille tout de suite. Et on a de toute façon toujours cette idée de n'être qu'un complément des familles. On n'a jamais voulu prendre la place des familles, mais toujours voulu renforcer le lien des parents avec leurs enfants ou avec leurs grands-parents. Enfin, c'est une chose à laquelle on est très attaché. Я не можу сказати, що в тій чи іншій країні у нас є певна спрямованість на якусь групу людей. Звичайно, якщо, наприклад, ми створюємо дім в Бразилії, то спершу ми відкриті до всіх, але це нормально, що першими до нас приходять діти. І дуже часто через цих дітей ми знайомимося і утворюються зв'язки з родинами. Ми відкриті для них. І дуже важливо для нас пам'ятати, що ми не хочемо бути чимось замість родини, але завжди є чимось додатковим, що має підсилювати цей інститут. Так само для України. Бо для кожної людини важливо, щоб вона могла прийти, і навіть якщо її проблеми не розв'яжуть, то вона хоч просто скаже про свої проблеми, її вислухають, так, зрозуміють, а може навіть колективно там і допоможуть щось, порадою хоч би. І це дуже важливо. От я просто пам'ятаю, наскільки для людини важлива увага людини, іншої, така чистосердечна увага. Моя бабуся підійде до ящика з листами і кілька разів на день подивиться, чи немає там листа, чи хтось нею цікавиться, розумієте? Так і взагалі для кожної людини так. Головне – увага, що ти комусь потрібен. Тому що це дуже добра справа. І треба її розвивати. Прямо до ваших слів, саме тому відкриває дім серця Нью-Йорк і Манхеттен. Це і інші потреби, і потреби універсальні. C'est vrai, hein, c'est touchant d'entendre quelqu'un dire ça, cela. Mais je pense beaucoup aussi que l'attente la plus profonde d'une personne, que cette personne souffre ou qu'elle ne souffre pas, mais au sens où on pourrait le savoir, c'est-à-dire la maladie, la pauvreté, la solitude, l'attente de tout le monde est quand même tournée vers Dieu. Et je pense que de ce point de vue-là, les membres de Point Cœur sont appelés à une très grande humilité, parce que c'est vrai qu'on attend toujours la visite de quelqu'un, mais ce quelqu'un, si c'est nous, est appelé à être aussi le sacrement de quelqu'un d'autre. Приємно і важливо чути те, що ви говорите, але я хотів би уточнити, що, звичайно, для нас дуже важливо в першу чергу бути допомогою для тих бідних і або хворих, або одиноких людей, які для нас приходять. Але це у нас це завжди є сприйняття того, що це не просто ми вислуховуємо, а для нас важливо подарувати цій людині розуміння присутності Бога. І, тобто, кожен з нас має поділитися своїм скарбом любові. Кожен з нас має бути даром для того, хто приходить. De ce point de vue-là, tous les membres de Point Cœur sont prêtres. З цього погляду всі учасники Point Cœur, вони є священниками. Dans le sens où ils prennent la main des hommes pour la mettre dans la main de Dieu, ou la main de Dieu pour la mettre dans la main des hommes. C'est aussi la mission de l'Église, hein, tout simplement. Тобто вони намагаються
намагаються взяти руку людини, аби поєднати її з рукою Бога. Це фактично і є місія церкви. Et je pense que de ce point de vue-là, quelqu'un qui se sait accompagné par Dieu affronte les circonstances de sa vie avec beaucoup plus d'espérance et de force. З цього погляду, мені здається, людина, яка знає, що поруч з нею іде Господь, вона набагато легше сприймає всі страждання, які випадають на її шляху. Et donc l'incidence sociale est là, elle est évidente aussi. Mais la mission première, c'est d'être un petit sacrement. І всі ці страждання, які є в суспільстві, звичайно, вони зрозумілі, і ми намагаємося на них реагувати, але, по-перше, ми маємо бути тією тайною і найбільш сокровенним, що є з погляду церкви для людей, які приходять звонити. Прошу, скажіть, будь ласка, чи є в домі, в вашому домі серця, українські серця у вигляді волонтерів, не тільки в Україні, а десь працюють в інших державах, розвиваючи цю справу? Чи це якось франко-італійський якийсь? Так, коли починали у Львові, були декілька студентів з України, які жили з нами. Поки не дуже багато волонтерів, але сьогодні є одна дівчата, яка Аліна, вона українка, і вона зараз в Вільні і починає, тому що відкриваємо новий дім там, і вона є. Але є, може бути, ти можеш сказати декілька слів, тому що Тетяна, вона живе в Києві, але була студентка у Львові. І ми дружимо вже декілька років, і ти часто ходила до нас. Можна сказати декілька слів про нашу дружбу? Я можу розповісти про нас, про дім серця, як він виглядає, певно, для гостей, про його відкритість. Я колишня студентка Львівської академії мистецтв, а от навчається в академії мистецтв. І в Домі серця дуже часто проводилися творчі вечори, презентації фільмів, презентації життів художників, акторів, поетів, світових, особливо французьких, також українських. Крім того, ми завжди приходили на школи спільноти, де обговорювали теологічну творчість. Нагадай мені, як звати цього? Дон Джусані. Джусані, так. І тому що я вже так, як їх закінчила академію мистецтв трошки давно і не була на школі спільноти. І крім того, ми ще проводили час разом на презентаціях виставок, які проводилися з приводу презентації також Дому серця. А ще крім того, Дім серця співпрацює з Боже мій, я вже знов забуваю цих наших всі імена. У мене імена не тримаються. Мар'яна і її спільнота. Символом сакру. Також на презентаціях виставок інших художників молодих і не тільки. В сиротинцях, в притулках ми часто бували з дівчатами з Дому серця. Також. Ще щось мала сказати фундаментальне з нашої діяльності, але я призабула. Дуже, дуже широка, насправді. Дуже багато гостей приїжджає до Дому серця. Мені здається, що цілий Львів вже знає їх, а вони знають мистецьке життя цілого Львова. Тобто на зустрічах були присутні метри з Львівської академії мистецтв, хтось вже не перелічує з-за кордону. Ну, тобто я завжди бачила серед їхніх друзів людей, які вже десь там сидять на якихось
цікавих творчих наукових посадах. Ну і так переважно все, але дуже часто ми їздимо. Ми їздили також і в Карпати, і до друзів під Львів в область картошку купати, картоплю, що корову доїти, правда? Було ж таке на Різдво колядувати. Ну все, я переважно зараз отак от так намалювала таку повну картину ось. І на цьому закінчу. Дуже дякую за увагу. Це запитання, принаймні, на даний час не можу сказати. Я дізналася, коли ми останній раз зустрічалися перед Новим роком. Тобто якраз Олександр Семенович розповідав, як це взагалі з'явилася тема про Львів, про Дім серця, про який я ніколи раніше нічого не знала, яка це є організація. Я мала їхати до Львова, у мене там були якби святкові такі плани, куди можна кого побачити, кого я хочу побачити. І так дали мені адресу Дому серця, і якби перше враження таке, якби головна емоція, що просто виникає відчуття, що людей знаєш дуже давно. Тобто ми почали знайомитися, спілкуватися, і начебто це, якби так сказати, іде спілкування від дійсно від самого серця. Тобто розумієш людину і відчуваєш її, як наче знайомий дуже давно. От. І ми вчора обговорювали фільм, де от така в мене думка, яка залишилась, про те, що допомагаючи, роблячи щось, в першу чергу ти робиш те, що найбільш важливо для тебе. Якщо воно дійсно важливо, то воно якби поєднується дуже з різними людьми, організаціями, тому що сьогодні були презентації, є інститут отців домініканців, різні католицькі рухи. Тобто, якщо так уявити в назвах інституцій, дуже великі, з великою історією, поєднують різні країни світу, як вони можуть зійтися в одній точці, але коли вони якби поєднуються через серця, то воно виникає якимось таким дуже природнім. І протягом часу просто навіть важко пригадати, звідки ти знаєш цю людину. Здається, таке враження, що були знайомі завжди. Дякую. Хто ж я хотів би, будь ласка. Я хочу сказати, що дійсно, що Христос вчора, сьогодні, завжди той самий, просто робить абсолютно дивні речі. Тут був рок еліту, і через непорозуміння вийшло, що два заходи на одну аудиторію. Нас попросили, ну сказали, приїхала делегація французька, я побачила, що тут вона віруючі, зразу зрозуміла, що мені треба залишитися подивитися. І просто я хочу сказати, що зараз буде четверта міжнародна конференція наукова, практична конференція, присвячена конфлікту креаціоністської та еволюціоністської науки. Тобто дуже багато вчених, вони, як кажуть, може і до Бога прийшли через свою науку. Їх не задовольняє те, що кажуть еволюціонізм, що людина – це мисляче непорозуміння, еволюційне мисляче непорозуміння. І виходить, що ця конференція вона буде в Києві, на базі Християнського центру біля метро Дарниця 21-24 травня. Вона не є церковна, вона є між церковна чи надцерковна, вона наукова. Тобто тут вчені академічних наук, починаючи від богослів'я, яке вже признано урядом наукою, і до ядерної фізики, це політичні, економічні, будь-які природничі науки. Тобто якщо є комусь щось от, за ту чи іншу точку зору сказати, ну, значить, це вона вже буде четверта, було дві от, на базі Академії Острозька, Академія, дві були, і була остання була в Києві планетарію. І, до речі, тут я бачу багато католіків, може хтось знає, що з Львівського католицького університету був професор, доктор філософських наук Петро Русак. Може хто знає його? Дуже блискучий полоніст, він таке враження залишив, і я дуже буду, як кажуть, нагадаю, щоб його в цьому році не забули запросити. От. Але в тому плані, що якщо ти йшла на урок євриту, виходить, що назва вона якби ще два тижні назад вона була, ще не була затверджена. І просто коли буде більш конкретна інформація, може підійти до вас, по вас студенти, хто захоче. Чи ви самі захочете, можливо, взяти участь. От. В Києві друга ДК
24 мая, травня. Колись Аверінцев підкреслював, що в Біблії поняття серце згадується, якщо не помиляюсь, там 364 рази і має надзвичайно велику вагу. І тому люди, які можуть івритом це досліджувати, це дуже важливо зрозуміти. Серце вірують вправо, то орган віри це. Всі контексти поняття серця, будь ласка. Ой, у мене простий такий вопрос. Ну як вони появляються? Почему во Львові, а не в Харкові? Дом у вас появился. Ну розкажіть, як во Львові появився дом? А, це була просто це Антуан Жарковський, який узнав Дім Серця і пропонував отцю Тєрі приїжджати на конференцію. Коли він тільки що починав відкривати інститут комунічеський, і він був такий перший про дружба і комуніст, і наступний рік був про радикал ортодоксі. Він запросив отець Тєрі на конференцію, і потім сказав, що було б дуже добре, що ви відкривали Дім Серця у Львові. Я прийшла декілька днів, два тижні, і мали декілька зустріч, і потім отець Тєрі був з отцем Жак, і потім дуже просто ми думали, що було б дуже добре для нас починати досвід у Львові. От я хочу сказати. До Харкова треба запросити. Скажіть, будь ласка, я вибираю десь на пишу, але на... як би це сказати, трохи так... Ну, то є форма така конфесійної діяльності, чи це вона може міжконфесійна, ця організація Дім Серця? І як ви долаєте якісь оці, ну, звичайно, там границі між конфесіями вони не сягають небес, але все-таки вони мають місце, так? І є ставлення, наприклад, православної церкви до якихось рухів католицької церкви. Значить, на Україну взагалі, може ще там ще, ну, розповсюдження все-таки конфесійної якоїсь такої приналежності. І чи є це якісь, чи ви бачите якісь шляхи за допомогою, ну, як щоб можна подолати оці, може, ну, нестиковки, розумієте? Pay avec tout le monde. У нас много общего с хіппі, у нас мир, ми за мир во всем мире. Alors plus sérieusement, c'est un mouvement catholique qui est ouvert, c'est-à-dire il y a eu des membres de d'autres confessions chrétiennes, il n'y a pas eu d'autres que les chrétiens, je pense pas, mais qui ont participé à notre mouvement. Il y a eu des orthodoxes, il y a eu des protestants, et même récemment, j'ai entendu dire une américaine qui était à Mich. Est venu avec nous, a fait une mission en Argentine. Au Chili. Насправді наш рух є католицьким, але інші конфесії беруть в ньому участь. У нас є люди, які є православними, були і протестанти. Навіть була одна американка Міш, яка їхала до Китаю, так, чи Чилі? Чилі. До Чилі. On peut tout imaginer. Можна уявити собі все, що завгодно. Я думаю, можна підбивати підсумку. Я хочу дуже вам подякувати за вашу увагу і за ваше терпіння. І surtout, je vous remercie pour votre accueil. Дякую вам за вашу гостинність. Et de nouveau, merci au professeur Zigoff et à son fils pour la traduction. Дякую, пане Константину, за гостинність. За переклад. Дякую, Олексій, за переклад.